Бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року. Тривав він 5 годин. У нерівному бою зійшлися 300 студентів, які захищали підступи до Києва, та 6 тисяч більшовиків. Юнаки загинули на полі бою, і назавжди в свідомості українців закарбувався їх незламний дух та героїзм. Вони цілий день стримували наступ військ, переважаючи сили противника, російський офіцер Муравйов, 6-тисячну армію, добре озброєні хлопці, це були матроси Балтійського флоту. І ввечері їм не стало набоїв, і от на цій картині якраз зображено вже рукопашний бій, коли невелику горстку їх оточили, їм розбивали прикладами черепи, кололи штиками. І такою жертвою заплатила Центральна Рада за те, що не створювала свого війська і не проголосила незалежної держави. Картина, присвячена бою під Крутами, автор якої Олександр Климко, а реконструкцію зробив Олег Федорів, знаходиться у Тернопільському музеї політв'язнів, що на вулиці Коперника. Саме тут, у камерах колишнього слідчого ізолятора КДБ, аби вшанувати пам'ять 300 юнаків, що 95 років тому загинули під Крутами, тернопільська молодь організовує акцію «Доба». Розпочнеться вона в суботу, 26 січня, об 11 годині. В програмі акції учасники будуть мати можливість перебувати в камерах колишнього слідчого ізолятора близько доби. От, і також будуть гутірки в програмі, перегляд фільму «Майкл Колінс», розмова з священником, мовчанки будуть, прогулянка в дворику. Участь в добі брало близько 20-40 людей. Цього року ми очікуємо також 15-20 людей. Так що можна ще зголошуватися до п'ятниці. Аби взяти участь в акції «Доба», потрібно зателефонувати за номером 097 46 59 088. Зробити це можна до п'ятниці, 25 січня, до 11 години. Герої Крут поховані на Аскольдовій могилі під Києвом. На їх честь відкрили меморіал. Ігор Олещук каже, крутянці по праву вважаються героями України у серцях нащадків. Ісу незажерлива, мов сарана, ворожа московська навала, ні шансів, ні пригорбів для прикриття, а їх же по 20 на брата. Ой, дорого мусили кожне життя, життя українське продати. Як леви боролись, завзяття в серцях, чому ж їм набоїв забракло, багнети, і поле крутянське в снігах ворожою кров'ю набрякло. Чорнів, червонів потолочений сніг, день слави писав Україні, боролись, аж поки останнім поліг юнак у вовняній хустині.